Пані Наталія займається садом з 2003 року. Наразі її господарство нараховує понад гектар землі. Почала спочатку персики, потім виноград, ну а потім вже побачила передачу, що в Криму прекрасно росте хурма, а в нас подібний клімат тут на Чорній горі, і почала заказувати із Криму саджанці хурми. Спочатку заказала 50 саджанців, прийнялося десь 30 з чим-то. Ну, а потім почала сама, так як я знаю, щепити. Почала сама вирощувати їх і щепити. Унікальність саду полягає в тому, що тут ростуть дерева з усього світу. Колекція насаджень вражає різноманітністю та походженням і збільшується з кожним роком. Колеги присилають чубуки із усього світу. Із Каліфорнії, із Техасу, із Канади, із ЮАР, із Нової Зеландії, з усього світу. І щеплю. Багато приймається, багато не приймається. Ну, колекція поповнюється кожного року. Про кожне деревце, яке росте на плантації, пані Наталія знає абсолютно все. Адже власноруч його садила та плекала. Близько 300 дерев хурми, понад 50 кущів інжиру, груші, абрикоси, персики, гранати, ківі, різних сортів. Все це росте на Чорній горі. Новинкою в колекції пані Наталії стали фісташки. 3 роки тому загорілося виростити фісташки. І фісташок є десь 30. Є. Ну, це дуже дороге удовольствие, фісташки, вони дуже дорого коштують, щеплені фісташки, дуже дорого коштують. Від 2000 гривень до 250 євро. Вражає в саду жінки і різноманіття винограду. Сортів є десь 150-160, не знаю. Також колекція зібрана із усього світу. Японські сорта, один із них навіть занесений в книгу Гіннеса. І тут росте, прекрасно себе почуває. Урожай цього року видався хорошим. Однак кожне насадження має свої особливості і примхи, які за багато років жінка вже досконало вивчила. Виноград зберігся більш-менш добре, процентів на 80. І інжир дуже гарний урожай дав. Хурма цього року мало урожаю дала, мабуть, чувствувала, що буде засуха. Минулого року дуже багато було, ну і азіміна мало дала урожаю. Спекотна погода є сприятливою не для всіх екзотичних фруктів. Деякі рослини доводиться постійно поливати, інші ж утепляти чи захищати від сонця. Гранатам треба більше сонця. Ківі не люблять цю погоду, азіміна не любить цю сонце. Не люблять от дерева азіміни, я взимку, коли до 40 градусів доходить, тут дуже жарко. Я їх просто укутую цією зеленою сіткою. Я їх укутую, дерева, тому що листя горять прямо. Найцікавіше, що плоди в саду пані Наталії є абсолютно органічними та екологічно чистими. Фрукти містять вітаміни та є безпечними навіть для алергетиків. Інжир особливо корисний для людей, які мають хвороби щитовидної залози.